гарна погода, мотоцикл і дорога, що тягнеться за обрій, ніби запрошує їхати далі і далі. Що може бути краще? Перший день неспішно привів мене до румунського кордону вже під вечір. Сонце поволі хилилося до заходу, фарбуючи небо в теплі відтінки. Я розбив намет на березі найбільшого озера України – Ялпух. І, сидячи біля води, довго милувався спокійними краєвидами. Неподалік відпочивала велика компанія. Один із чоловіків, що саме порадився біля вогню, раптом підійшов до мене і простягнув тарілку. Ароматне м'ясо, свіжий хліб і соковиті помідори. Так моя вечеря стала не лише смачною, а й по-справжньому теплою. Перехід кордону розтягнувся на кілька годин, але очікування швидко розчинилися в дорозі. І ось я вже мчав румунськими шляхами, тримаючи курс на Трансфагараш. Дорога відкривалася новими пейзажами, а разом із ними – відчуттям справжньої подорожі. Особливо вразив підвісний міст через Дунай у Брієлі, відкритий лише у 2022 році. Його величні обриси з'являються ще задовго до того, як під'їжджаєш ближче. Центральний проспект Бухаресту, уздовж якого тягнеться нескінченна стрічка фонтанів, освіжав розпечене повітря. Вода мерехтіла на сонці, додаючи місту легкості серед літньої спеки. Ця широка артерія поступово привела мене до величного палацу парламенту, масивного і майже нереального у своїй монументальності. Зустріти вечір довелося на березі бурхливої річки Арджеш. Вода шуміла і перекочувалася хвилями, відбиваючи останні промені сонця, що танули за обрію. У цьому гомоні течії відчувалася сила і неспокій, але водночас дивне відчуття гармонії, ніби сама дорога продовжувала свій рух навіть тоді, коли я зупинився перепочити. Трансфагараш – місце, про яке говорять із легким захватом і внутрішньою повагою, ніби про щось більше, ніж просто дорогу. Тут усе виглядає масштабніше, ніж очікуєш. Нескінченний серпантин стрічкою врізається в гірський хребет, петляє, піднімається, знову падає вниз і знову рветься вгору. Дорога прорізає скелі темними тунелями, де на мить зникаєш у прохолодній тиші, а потім виринаєш у сліпуче світло, де перед очима раптово відкривається новий краєвид. Мости зависають над урвищами, і здається, ніби ти летиш, а не їдеш. Ліси то ховають тебе в тіні, наповненій запахом хвої, то раптово відступають, відкриваючи сувору кам'яну красу гір. Чим вище підіймаєшся, тим більше відчувається сила цього місця. Вітер стає різкішим, повітря прозорішим, а дорога ще звивистішою. Довгі тунелі, вирубані просто в товщі скель, здаються безкінечними. Їхня прохолода, гул двигуна і слабке світло в кінці створюють відчуття, ніби ти перетинаєш невидиму межу між світами. Виходиш із них, і знову гори, ще величніші, ще ближчі. Мов застигла хвиля, вигинається підковою гребля, що стримує озеро Відрару. Вода лежить спокійною блакитною гладдю, але в її нерухомості відчувається прихована міць. Навколо озера розходяться ґрунтові дороги, ніби таємні стежки для тих, хто не поспішає. Вони ведуть уздовж берега, заглиблюються в ліс, піднімаються на пагорби, відкриваючи нові, несподівані ракурси. Там уже немає натовпів і шуму, лише ти, мотоцикл і тиша, яку порушує хіба що шелест вітру та далекий плескіт води. Ведмеді. Цього року вони ніби особливо відчутні, частіше виходять із гірських лісів, ближче до людей і доріг. Уздовж Трансфагараша їх можна побачити просто на узбіччі. Вони лежать у траві, спостерігають за машинами, іноді ліниво підводяться і переходять дорогу, наче це їхня звична стежка. У цих зустрічах є щось водночас захопливе і тривожне. Ти зупиняєшся, дивишся і розумієш, що це вже не просто краєвид чи частина маршруту, а справжня дика природа, яка існує за своїми правилами. Їхній спокій оманливий. У повільних рухах відчувається сила, у байдужому погляді – настороженість. Дорога тут належить не лише мандрівникам. І коли ведмідь виходить на асфальт, повітря ніби згущується, час сповільнюється, а кожен звук стає виразнішим. Ти продовжуєш шлях уже з іншим відчуттям, із повагою до цих гір і до тих, хто називає їх домом. Від віражів перехоплює подих. Кожен поворот ніби кидає виклик і водночас затягує ще глибше в цю дорогу. Тут не просто їдеш, відчуваєш кожен метр, кожен нахил, кожну зміну висоти.
ніби сам стаєш частиною гірського рельєфу. Недарма Трансфагараш називають однією з найкрасивіших доріг у світі. Вона звивається змією крізь нескінченну долину, піднімається і падає, розчиняється в горах і знову з'являється десь попереду. З висоти видно, як її петлі переплітаються, утворюючи живий візерунок серед скель і зелені, а довгі відрізки асфальту губляться між різними рівнями гір, створюючи ілюзію безкінечного руху. І скільки б ти не їхав, цього завжди замало. Кожен новий поворот хочеться пройти ще раз, кожен краєвид побачити знову під іншим кутом, у іншому світлі. Цією дорогою неможливо накататися. Вона не відпускає, залишаючи в пам'яті відчуття руху, свободи і тих митей, які хочеться проживати знову і знову. На самій вершині дороги розташоване мальовниче льодовикове озеро Балеа на висоті 2034 метри. Воно лежить ніби в кам'яній чаші, оточене гострими гірськими хребтами, які піднімаються просто зі всіх боків, створюючи відчуття замкненого, але водночас безмежного простору. Навколо безліч стежок, що розбігаються по схилах, і ними можна блукати днями, відкриваючи нові панорами, де кожен поворот дарує інший ракурс цієї суворої, але неймовірно красивої місцевості, яка змінюється разом із світлом і тінню. Водоспади зриваються зі скель тонкими срібними стрічками, падаючи з висоти просто в озеро, наповнюючи його холодною гірською водою. Їхній шум змішується з вітром і створює постійний фон, ніби сама гора дихає. Подекуди вода розбивається об каміння дрібним туманом, який зависає в повітрі і зникає так само раптово, як з'являється. Повітря тут свіже і різке, з присмаком каменю та льоду, і кожен вдих відчувається глибше, ніж десь унизу, ніби наповнює тебе цілком. Погода змінюється миттєво, майже без попередження. Ще хвилину тому над водою лежала тиша, і раптом із долини піднімаються важкі хмари, ковзають схилами, огортаючи все довкола молочною завісою. Видимість падає до кількох десятків метрів, і світ стає вузьким і тихим. А вже за мить хмари розриває сонце, і на мокрих каменях спалахує світло. З'являється веселка, що ніби з'єднує небо й озеро в одну мить. Тут усе живе у постійному русі, навіть небо, навіть сама тиша. Спустившись до найближчого села, я розбив табір на березі гірської річки. Вода шуміла поруч, перекочуючись між камінням і розбиваючись на дрібні хвилі, несучи з гір прохолоду навіть у ще тепле вечірнє повітря. Вранці, трохи поблукавши вузькими старовинними вуличками села, де кам'яні будинки здаються частиною самої землі, я знову відчув поклик дороги. В центрі вже працювало невелике кафе. Запах свіжої кави та гарячої випічки наповнював повітря, додаючи ранку затишку і простоти. Неподалік височив старий костел, стриманий і величний, із баштою, що піднімалася над дахами, і мовчки спостерігала за життям села. Кам'яні будинки, ранковий спокій і ці короткі миті тиші залишилися позаду, коли двигун знову ожив і повернув у рух. Звук мотора розрізав тишу, ніби став точкою відліку. Від цього моменту знову починалася дорога, із її ритмом, швидкістю і нескінченним потоком нових вражень. Село швидко розчинилося в дзеркалах, а попереду залишився лише асфальт, що тягнувся вперед, запрошуючи їхати далі. Нескінченні віражі, мости, озера, вітер, височенні сосни – усе це зливалося в єдиний ритм дороги. Вона постійно змінювалася, то відкривала простір і далекі горизонти, то знову ховалася серед лісу, де світ ставав тіснішим і тихішим. І водночас у цьому русі було щось знайоме, ніби кожен поворот уже десь був, ніби дорога повторювала сама себе, але щоразу по-іншому, з новим світлом, новим настроєм і новим відчуттям швидкості. Це відчуття циклу затягувало. Ти їдеш вперед, а пейзажі ніби перегукуються між собою. Мости змінюють віражі, віражі ведуть до озер, озера знову віддають дорогу в обійми лісу. І чим довше ти в цьому русі, тим сильніше стирається межа між напрямком і самим процесом руху. Вітер супроводжує весь шлях, то лагідний, то різкий, наповнений запахом хвої і нагрітої сонцем дороги. Він б'є в груди, ковзає по шолому, змінюється разом із висотою і швидкістю, нагадуючи, що ти високо і ще не до кінця розумієш, де закінчується дорога і починається небо. А над усім цим – небо. Воно тут не просто фон, а окрема стихія. Хмари рухаються швидше, ніж здається можливим. То важкими масами нависають над вершинами, то раптово розриваються,
випускаючи різкі промені світла, що ковзають по схилу. Інколи вони опускаються так низько, що дорога ніби входить просто в хмару, і світ зникає на кілька секунд, залишаючи лише білу тишу і відчуття руху вперед у невідомість. Попереду чекала нова висота – Трансальпін, найвища дорога Румунії. І з кожним кілометром вона ніби піднімала тебе вище не лише над рівнем моря, а й над звичним світом. Більше простору, більше неба, більше вітру. І ще суворіші, майже первісні гори, що знову мали стати головними героями цієї дороги, де все зайве поступово зникає, залишаючи лише рух і простір. Якщо Трансфагераш здавався стрімкою змією, то Трансальпіна – це величезний удав, який неспішно повзе між горами, впевнено і розмірено прокладаючи свій шлях. Тут немає тієї різкої напруги кожного повороту, натомість з'являється відчуття сили і спокою, ніби сама дорога дихає повільніше. На цій висоті особливо гостро відчувається простір. Він ніби розгортається в усі боки одразу, без меж, без обмежень. Гори вже не тиснуть, як раніше, а відступають, даючи більше неба, більше світла, більше свободи. І з кожним кілометром це відчуття тільки посилюється. На кожному віражі виникає дивне, майже нереальне відчуття, ніби ти не просто їдеш, а пірнаєш у небо. У м'які ніжні хмари, які то піднімаються знизу, то ковзають зовсім поруч, іноді торкаючись дороги. Світ стає легшим, повітря прозорішим, а рух – плавним і безперервним, наче ти на мить вирвався за межі землі. Здалеку здавалося, що зелені схили щедро посипані білим камінням, яке повільно рухається, ніби саме по собі. І лише наблизившись, починаєш розрізняти. Це не каміння, а величезна череда овець, що розлилася по горах живою хвилею. Висота невпинно нагадувала про себе. Повітря ставало різкішим, а температура помітно падала з кожним підйомом. Ще недавно тепле сонце вже не зігрівало так, як унизу. Вітер пронизував крізь одяг, змушуючи сильніше відчувати кожен порив. Дихання ставало свіжішим, навіть трохи холодним, ніби кожен вдих приносив із собою частинку гірської висоти. Зранку погода порадувала сонцем, що пробивається крізь хмари, але незабаром почався дощ. Спочатку була надія, що це недовго. Кілометр за кілометр, годину за годиною дощ не переставав. Він то посилювався, барабанячи по шолому великими краплями, то починав мрячити, проникаючи у всі щілини. Тільки надвечір на горизонті з'явилася смуга чистого неба, і незабаром сонце юркнуло туди за хмар. Довгоочікувані промені пестили тепло. Вже перед самим кордоном із Сербією біля дороги був невеликий асфальтований майданчик, де й був розбитий табір. За півгодини на сонці висохла намет та спальні приналежності. Наступного дня на мене чекали нові пригоди і нова країна.